Вітаю, я Юлія Кутербаш, і це програма «Мильна опера», в якій розкажу про ваші улюблені телевізійні серіали. Сьогодні я розкажу вам про 4 нових серіали весни 2015 року, які розповідають все про жіночі мрії та бажання. Тож знайомтесь, «Остання жінка на землі», «Дівчина-зомбі», «Мандрівниця в часі» і «Відьма». Серіал «Айзомбі» із 17 березня на телеканалі The CW. Це несподівана смішна екранізація коміксу про дівчину, яку вкусив зомбі, яка у зв'язку з цим різко змінила стиль життя. Із перспективного кардіолога вона перетворилася на помічницю в морзі, щоб бути ближче до мозку. Вона розлучилася з ідеальним нареченим, тому що боялася ненароком його з'їсти, а заодно стала блідою і нещасною, сонною, з поганим апетитом. Цей серіал був би відмінною комедією, навіть якби складався цілком із одних тільки спроб героїні відбитися від надто дбайливих близьких. «Встань з дивана, займись собою, подивись тільки в дзеркало» і тому подібні фрази вони кидають впродовж усіх серій серіалу «Айзомбі». Але в серіалі є і інша сторона. Дівчина, перекусивши чиїм-небудь мозком, бачить минуле своєї страви і навіть переймає дрібні риси характеру на кшталт клептоманії. А оскільки публіка в морзі, як правило, це жертва злочинів, то героїня починає допомагати в розслідуваннях місцевим недолугим полісменам. Виходить, практично детективне агентство «Місячне сяйво». При цьому найсильніша сторона шоу в тому, що герої здогадуються, що їх не існує. Поліцейський, наприклад, жартує: «Не йди, напарниця екстрасенс, я вже сценарій для серіалу про нас придумав». А героїня в пізнавальних цілях дивиться фільми Джорджа Ромеро і в самий пронизливий момент застукує колишнього нареченого за грою в Dead Island – гру, яка пропагує ненависть до зомбі. Додайте до цього дивовижну харизму маловідомої актриси Роуз МакКайвер і отримаєте документальне свідчення, що бути зомбі – це весело і нормально. З 31 березня TV Land тішить нас новинкою, що називається «Юна» – «Янгер». Це новий ситком від авторів, втім не ключових, сексу у великому місті. Дія все ще відбувається в Нью-Йорку, але героїня постарша. Із того, чого прагнула Керрі компанія, має. В неї вже є діти або був шлюб. А ось кар'єра, яку так захоплено, хоч і за кадром, будували дівчата із сексу у великому місті, у зневіреної домогосподарки до 40 років, так і немає. Попросивши подругу-візажиста її як слід відредагувати, героїня видає себе за 26-річну і влаштовується в офіс до молодих і спраглих. Невдячна справа судити по серіалам, по трейлерам, але «Юна», здається, має усі шанси стати рідкісним ситкомом, який ви не покинете після перегляду пілота. Номер 3 сьогодні – це «Unbreakable Kimmy Schmidt», «Непохитна Кімі Шмідт», що і 6 березня транслюється на телеканалі Netflix. «Непохитна Кімі Шмідт» – наступний після «Студії 30» великий проект комедіантки Тіни Фей, про яку навіть не зрозуміло, як розповідати, чи то вже велика, чи то ще видатна. Кімі з назви – колишня сектантка, 15 років чекала кінця світу в бункері в компанії «Сестер по розуму». Замість божих посланників до жінок одного разу постукала поліція, і Кімі опинилася в самому епіцентрі сучасного життя – серіальному Нью-Йорку. Ентузіазм, яким вона приймається досліджувати чудовий новий світ, і лякає, і заражає. А критики вже називають «Незламний» першим грандіозним ситкомом епохи інтернет-телебачення. В цілому, все, що про нього треба знати, сказано геніальним постером, на якому до божевілля щасливий Шмідт в рожевих штанцях скаче по нью-йоркських калюжах. Щоб оцінити жар, треба згадати заставку «Сексу у великому місті», де схожа ситуація ілюструвала трагікомічну неадекватність дійсності і амбіцій. Четверта новинка, що безумовно варта вашої уваги цієї весни, це серіал, що транслюється телеканалом Fox 1 березня «The Last Man of Earth» – «Остання людина на землі». Останньою людиною на землі в новому комедійно-фантастичному серіалі виявляється чоловік. Зате яка можливість поспостерігати за твариною в його природньому середовищі існування? Опинившись на самоті, герой деградує зі страшною силою. Спочатку з ладу виходить система цілепокладання. Незрозуміло, що робити і до чого прагнути, коли всі можливості світу вже відкриті. А далі трапляється те, що вченні мужі назвали би стиранням межі між Адамом і Євою. За всім цим страшенно весело і цікаво спостерігати, але серіал, на жаль, не дозволяє герою провести на самоті 100 років і швидко перетворюється в іронічну версію нескінченних реаліті-шоу по виживанню в маленькому колективі. Але і в цій якості він залишається повчальним, чого варта одна тільки історія кохання, що виявилася в результаті зовсім не коханням.
Рівно за тиждень у програмі «Мильна опера» я розкажу вам про 4 старі серіали весни 2015 року, які ви обов'язково повинні переглянути, тому що вони втіленням усіх жіночих мрій та бажань, що буде цікаво жінкам і, безумовно, і чоловікам. До зустрічі рівно за тиждень на телеканалі «Новин 402» у програмі «Мильна опера».